Сьогодні вночі по вулиці Спаській сталася пожежа. 51-річного чоловіка було врятовано та доправлено до лікарні. Пожежникам вдалося вчасно локалізувати вогонь. Полум'я загасили менше ніж за 20 хвилин. Пожежа виникла на другому поверсі 9-поверхового житлового будинку в однокімнатній квартирі. Вогнем було пошкоджено домашнє майно. Причина пожежі встановлюється. В ході ліквідації пожежі рятувальниками було врятовано господаря квартири, чоловіка 1967 року народження. Постраждалого було передано працівникам швидкої медичної допомоги, котрі госпіталізували його до 5-ї міської лікарні.